Господні, в цей вечірішній час Господь допоміг нам прибути на це місце, щоб нам вислухати, що сьогодні Господь буде говорити до моєї душі, до вашої душі. І будемо молитися, будемо просити, щоб Господь сьогодні нас рясно благословив. Одного ранку я відкрив ще Біблію, читав Слово Господнє, і мені відкрилося дуже знайоме місце від Луки 6 глави з 12 вірша. І я хочу сьогодні перед нашим початком служіння зачитати ці слова. І ми будемо молитися до нашого Господа, будемо просити, щоб Бог сьогодні велико, рясно благословив нас в цьому зібранні. Щоб ми вийшли з цього місця, радуючись і славили нашого Господа, і щоб нам добре було, щоб ми сьогодні радувалися і казали, нам сьогодні було добре з нашим Господом Ісусом Христом, бо тому що Він говорив до моєї душі сьогодні. Він дав бальзам для моєї душі, читає Слово Господнє. В ті дні взійшов он на гору помолитися і пробив всю ніч в молитві к Богу. Пропускай далі. І сойдя з ним, і став он на ровному місці, і множество учеников його, і много народу, і всі Юдеї, Єрусалима, і приморських міст, тирських і сидонських, котрі прийшли послушати його і зцілитися від болезней своїх. Також і страждущие от нечистих духов и исцелялись. И весь народ искал прикасаться к нему, потому что он, что от него исходила сила и исцеляла всех. За что слава нашему Господу. Брати мої сестри, а хіба сьогодні ми не такі самі люди, як колись? Хіба ми не хочемо послухати слів нашого Господа Ісуса Христа, що сьогодні Господь буде говорити до моєї душі? Хіба я не хочу отримати исцілення, чи духовного, чи тілесного? Я думаю, що ми всі маємо нужди, що ми в цьому, ми маємо всі потреби. Ах, яка причина? На цьому місці є Ісус Христос. Давайте окружуємо з усіх міст. Давайте приблизимося до нашого Господа. Він є на цьому місці, Він хоче нас благословляти. Давайте встанемо на наші ноги і попросимо Його благословення. Амінь. Благословено ім'я Твоє, Создателю наш дорогий, цей дарований вечірішній час, Господь, ми діти Твої, приставши перед величчю Твоєю, Господь, слава Тобі! Алілуя Тобі в небо, слава Тобі, мій Спасителю, що Ти дав таку дорогоцінний час, Господь, дорогоцінні минути прийти в дім молитви і разом з народом Твоїм, з церковою Твоєю, пристати перед величчю Твоєю, алілуя! Алілуя Тобі, Крамена Пітерем Глауден, я зачитав місце, Господь, да Ти всю ніч молився, Господь, як нам сьогодні треба молитися перед лицем Твоїм, як сьогодні треба плакати перед лицем Твоїм, просити милості Твоєї, Господь, просити Твоєго благословіння, Христос, дай нам знайти Тебе, Господь, наш і Бог наш, я вірю, що Ти є на цьому місці, Крамена Глауден, арбітана мене, Крамена Глауден, дай нам окружити Тебе, Господь, Крамена Глауден, дай нам почути слов Твоїх, Господь, дай нам ісцілення Твоє, Господь, і духовно, і тілесно, Господь. Ми нуждаємося, Господь, ми діти Твої. Христос, ми прийшли, щоб послухати слів Твоїх. Ми прийшли, щоб ісцілитися, Господь, від наших недугів, Господь, Крамена Глауден, від духовних, від тілесних, Господь. Бо ми є люди, Крамена Пітера, Крамена Глауден, але ми прийшли до Тебе такі, як є. Ми хочемо сьогодні мати єднання з Тобою. Ми хочемо, Господи, тісно мати стосунки сьогодні з Тобою, Господь. Ми хочемо, щоб Ти благословив нас сьогодні, щоб Ти злив свою благодать на благодать, щоб Сила Духа Святого наповнила наші серця, щоб серця наші оживилися, Господь, щоб ми вийшли з цього місця радуючись і сказали, добре нам тут було, бо з нами був наш Ісус. Алілуя, живий, воскресший. Алілуя Тобі, Господь, наш Бог наш. Благослови це служіння, Господь. Керуй цим служінням Дух Святий. Благослови братів моїх, які будуть говорити слово. Благослови хористів. Благослови, хто буде розказувати вірші, співати. Хай це буде для слави Твоєї, Господь. Ми просимо Твоєго благословення, а Ти прибудь і благослови. А Тобі слава, а Тобі подяка, вічний Бог. Отець, Син і Дух Святий повіки. Амінь. Господь, Спаситель мой, Тебе взываю я, услышь мольбу мою,
Слава Господу, дорога церква! Знаєте, в свій час один із хазяїв або вітав своїх робітників, жниців, які були на полі, і він казав так до них: «Господь із вами!» І ви знаєте, що вони відповідали йому? Казали: «Да благословить тебе Господь! Ава Отче! Слава нашому Господу!» Знаєте, ми прийшли в Дім Божий, щоб розсуждати над Словом Божим, щоб чути Слово Боже. Я так думаю собі, в цьому світі, серед цієї суєти, якої ми живемо, так багато наша голова, наш розум загружується чим-то таким земним. І, можливо, як цей комп'ютер, що треба часом чистити його, щоб так само і нам треба чистити наш розум Словом Божим. І це добре є, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми звертаємося до Слова Божого і коли ми роздумуємо над Словом Божим. Це є життя, слава нашому Господу. Знаєте, однажды Моїсей, він 40 років був при домі фараона. Його вчили, я думаю, самі знатні люди Єгипту вчили його тоді всієї мудрості. Я думаю, він добре знав математику, добре знав історію, добре знав науки цього світу. І знаєте, на що його вивчили? Вивчили на пастуха. На таку професію написано, що єгиптяні, вони гнушалися навіть тих людей. От на таку професію його вивчили. Але ви знаєте, однажды написано, що Моїсей, оце стадо, яке він доглядав, погнав далеко в пустиню. Далеко в пустиню погнав. І прийшов до гори Божої. Слава нашому Господу! А там, біля гори Божої, там він побачив оце велике чудо, цей куст, який горів і не згоряв, і получив Слово Господнє. Там, біля куща. Ще після 40 років. Я хочу читати Слово Боже з 4 голови царств, з 4 розділу. Не один раз я читав цю главу, і я такий стишок прочитаю для вас. І сказав йому: «Скажи їй, вот», це з 13 стишка, 4 глава. Четверта книга царств. «І сказав йому: скажи їй, вот ти так заботишся о нас, що зробити би тебе? Не нужно ли поговорити о тебе з царем или з воєначальником?» Вона сказала: «Нет, среди свого народа я живу». Це слово, яке сказав Єлісей до однієї багатої жінки. Ця жінка жила в Сунамі, і він проходив тими дорогами. Не один раз проходив. І коли він проходив, то та жінка кликала його, щоб підкріпити їх, поїсти просто вдома. І коли він заходив до них туди вдома, то вона, після того, коли він уходив, вона сказала своєму чоловікові: «Давай зробимо таку кімнатку для чоловіка цього Божого, для святої людини. Зробимо кімнатку, і там поставимо ліжко, там поставимо стіл, і там світильник поставимо. Якби таку гостиницю зробимо. І коли він буде проходити тим місцем, хай заходить туди, і хай відпочине там». І так і було. Вони зробили так. Це добре діло зробили. І коли вони це зробили, Єлісей знову проходив тією дорогою. І проходив, і зайшов туди, в ту кімнату, і відпочив там, і ліг там на ту кровать. І ви знаєте, собі так подумав, я думаю, от так заботяться за нас ці люди. Що б то їм зробити, цим людям, які так заботяться за нас? І каже Гієзію, слуги свому: «Піди до цієї жінки і скажи, що тобі зробити? Може, я з царем поговорю?
може, з воєначальником, може, ще щось. І ви знаєте, що ця жінка відповіла? Нічого мені не треба. Я серед свого народу живу. Ви знаєте, я не знаю, як би я відповів би на таке запитання, якби хто сказав, можливо, треба поговорити за тебе, можливо, там в сіті-хол треба піти, щось вирішити, ще якусь проблему. Я не знаю, як би ви зреагували, а як би я зреагував на це. Як би наш пастор зреагував, може, він сказав би, ну, нам же ж треба, нам поміч треба. Хай би сказав, хто за нас слово. А вона сказала ні. Звісно, вона була багата жінка. Багата жінка була. Але вона сказала ні. Ви знаєте, перед тим, ще за одну жінку описується в цій же самій главі, четвертій. І я собі думав своїм людським розумом, ніколи не замічав цього. Думаю, якби ці слова переставити до другої, до цієї першої жінки, яка з воплем і з криком прийшла до Єлісея і просити за своїх дітей. Прийшла просити в сльозах. І якби ці слова, якби переставити і сказати, може я от поговорив би за тебе, за твою проблему я поговорив би. З воєначальником, він мав велику власть, воєначальник. З царем я поговорив би, так Єлісей сказав. Але ви знаєте, яка відповідь, або яке перше запитання було для цієї першої жінки, яка з воплем прийшла до Єлісея своєю проблемою. Він їй сказав, що мені зробити тобі? Що мені тобі зробити? Оце таке запитання перше. Я думаю собі, що це не було слово якби від Господа. Так як оце і останнє, що я зачитав. Це просто, можливо, було його людське таке. Що мені зробити тобі? В тій країні був голод тоді. Ви знаєте, якби цар вирішував цю проблему цієї жінки, яка з плачем прийшла до Єлісея, то, можливо, сказав би, добре, ну треба ж заплатити долги, треба віддати. Ми всі живемо в Америці, ми знаємо, що ми беремо і скільки з нас беруть. Вони добре розчитують, вони добре считають, вони добре знають, як це порахувати. Але ви знаєте, я подумав собі, а куди цій жінці було йти? Ну, пішла би до царя, ну, пішла би до воєначальника, пішла би до когось знатного, сказала б, да, ну, справедливо. Отдай своїх дітей, сказала би, отдай. Хай пороблять, там є ж закон. Хай пороблять цих 7 років, хай відроблять ці долги, хай віддадуть. Але ні, вона не того відповіді чекала. Не тієї відповіді чекала. Вона чекала тієї відповіді, якої пізніше Єлісей каже до неї, що в тебе є в домі твому? Оце слово від Господа. Що в тебе є в домі? Що залишилось ще трошки там в тебе вдома? З твоїми дітками, що в тебе залишилось? Каже, є єлея трошки, є ще трошки єлея. Каже, візьми, піди з сусідів твоїх напозичай, набери. І каже, зайди в кімнату твою з дітьми твоїми, і там почни наливати з того кувшина. І коли будеш наливати, наливай, повні відставляй. І вона так зробила. Але ви знаєте, в чому мудрість заключається цієї жінки? Коли вона це все зробила, і казалось би, вже було багато в неї, ну вже знає, що зробити. Але закрила це все і пішла знову до Єлісея. І все йому розказала так, як є. А тепер що мені зробити, каже? А тепер, каже, візьми, продай. Оці долги, які ти маєш, роздай, віддай. А те, що залишиться, будеш жити з дітками своїми. Слава нашому Господу! Як часто в нашому житті, ви знаєте, оці думки наші перші, вони людські, вони якби йдуть вперед нас. Ми хочемо щось розрахувати в своєму житті. Ми хочемо щось розчитати, щоб було все правильно. Але за тим ми ще якби і обращаємось до Слова Божого. Якби хотілося б, щоб перше всього
перше всього шукали Слова Господнього і лиця Його. Написано так, це заповідь любві. Написано, полюби Бога твого. Полюби Бога твого всім серцем своїм, всіма почуттями своїми полюби Господа перше всього, своїм розумом перше всього полюби Господа. До Господа звертайся, на Господа надійся перше всього свою основу покладай на Бозі, а потім вже все приложиться, як написано, перше всього Царства Божого шукати, а остальне все приложиться нам. Ви знаєте, я недавно прочитав за жінку, це був 33-й рік біля Києва, це був рік голодний для України. І вони проста, це була проста сільська сім'я, двоє діток було в них, православні були. І одна дівчина вийшла замуж на Кавказ і поїхала туди з чоловіком жити. А друга жила при батьках ще. І ви знаєте, голод настав в тому селі, там, де вони жили. І вже продукти от-от кінчалися. І матір каже до свого чоловіка, мати каже, давай, пошлем нашу дочку туди на Кавказ. Можливо, вона щось там придбає. Можливо, і наше життя спасе, і себе спасе там. І ви знаєте, мати розділила ці продукти на троє. І такий вузлик їй получився невеличкий. І вона виходила з хати. І якби ще раз, якби побивалася по православному, так помолилася, благословила її. А донька каже, ну чого ти, мамо, так то ж в мене є продукти ще трохи, я доїду. А мати, знаєте, що сказала? Каже, якщо Бог збереже, то ти доїдеш, тому що за цей клуночок життя твоє можуть відняти. Якщо Бог збереже, каже, то ти доїдеш і життя наше збережеш, і своє збережеш. Перше всього, надію свою покладати на Господа. Перше всього, чути оцей голос Божий, який казав Єлісей пізніше, до цієї жінки, каже, на другий рік я прийду, і син буде в тебе. І син буде в тебе. І так і було. І так і було. Тому що це є Слово Господнє. Давайте перше всього будемо шукати нашого Господа. Будемо кликати нашого Господа, бо добрий, бо Він. Ви знаєте, нашим нема нічим хвалитися. Нашими достиженнями або розумом нема чим хвалитися нам, але хвалитися Словом Божим і хвалитися Його силою, Його крепостю ми це можемо, тому що ми пізнали святого і крепкого. Нехай в цей вечір благословить кожного з нас Господь. Благословить навіть тих, які біля комп'ютера. Там, можливо, дивляться сьогодні, якщо навіть є можливість, хай вони склоняться разом з нами. І ми будемо шукати лице Господнє, перше всього на цьому місці. Слава нашому Господу! Склонимося для молитви. Амінь. Ах, скоро мене
Аллилуйя, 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 аллилуйя. Эрбидеги сварала мандой дискарманал. Аллилуйя, сила правди, величия Бога Святого. Я дякую тобі, мій Бог. Я дякую тобі, Боже, за твоє утішення, Господи. За твою силу і премудрість твою, Господи. Дякую тобі за слово твоє святе. Дякую тобі за народ твій святий, який прийшов поклонитися імені твому святому. Благослови нас, Господи, в цей вечір. Благослови, Боже, проповіді. Благослови пісні. Благослови свідоцтва. Ми все, Господи, вручаємо твої святі руки, бо ти є наша защита і сила наша. Боже, благослови тих людей, які біля комп'ютера схилилися і дивляться наше зібрання. Боже, укради їх, Боже, твоєю любов'ю і милістю, наділи їх крепостю і силою твоєю, Боже. Нехай милість твоя буде над всіма нами, святий, праведний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Богу. Открываю такое знакомое место из Библии, возвращаюсь к нему и читаю его вновь и вновь. Тихо шепчу слова в простоте своей дивные. Достигайте любви, во Христе познавайте любовь. Золотые слова, совокупность всего совершенного, глубина христианства и вести евангельской суть. Все пройдет, но любовь пребывает во веки нетленную. Счастлив тот, кто находит любви превосходнейший путь и идет по нему, не прещаясь светилами ложными, возрожденной душой поднимаясь до светлых высот. Не ища своего, он искать будет лучшего, Божьего, и потерянный рай в Богом данной любви обретет. Нет, не призрак она, недоступный и недосягаемый. Ее образ прекрасный Господь в своем Сыне явил, чтобы в жертвенной смерти Иисуса Христа достигали мы, что такое любовь, что такое вершина любви. Той любви, что слепым от рождения дарила прозрение, воскрешала умерших, несчастным спешила помочь. Той любви, что порочных людей не считала презренными, покорилась послушно Отцу в Гефсиманскую ночь. Но Иисус все простил на Голгофе, и злобе, и зависти, обнищав ради нас до конца грешный мир возлюбя. Он, распятый Иисус, вечной Божьей любви доказательство и пример христианам, как должно прощать и любить. Ведь большая любовь сможет самое горькое выстрадать. В трудный час испытаний урон не потерпит она. Через огненный шквал перейдет, опаленная выстоит и по-прежнему будет божественной силы полна. Человеческих сил не достанет любить милосердствуя и спокойной улыбкой жестокий удар отразить. Но когда в нас живет Иисус, сердце наше не сердится. Мы любую обиду способны простить и забыть. Не гордится любовь, не завидует, не превозносится, зла не мыслит себе, и с врагами мягка и добра. Что бы ей не пришлось пережить, переносит все и стремится сегодня любить сильнее, чем вчера. Бескорыстно и нежно любить, беспристрастно и искренно, до последних минут, как Иисус, своим ближним служить, в полноте познавая Христа и великую истину. Хорошо быть любимым, отраднее любящим быть. Достигайте любви, в ней источники благословения, пребывайте в любви, она превосходнейший дар. Возрастайте в любви, полной кротости, долготерпения. Покажите любовью Иисуса Христа благодать. Открываю такое знакомое место из Библии. И как будто впервые читаю его вновь и вновь. Тихо шепчу страницы слова в простоте своей дивные. Достигайте любви, во Христе познавайте любовь. Аминь. Покажите мне любовь без Иисуса, где она бы на земле жила одна.
любви на свете нет без Иисуса. Ведь любовь Его на крест за нас вела. Бог есть любовь, совокупность совершенства. Бог есть любовь, полнота и глубина. Бог есть любовь и наивысшие блаженства. Бог есть любовь, Он все во всем. Бог есть любовь и наивысшие блаженства. Бог есть любовь, Он все во всем. Ведь Отец на небесах людей всех любит, что единственного Сына в мир послал. И приди к Нему сейчас, Он не осудит. За тебя же Иисус ведь так страдал. Бог есть любовь, совокупность совершенства. Бог есть любовь, полнота и глубина. Бог есть любовь и наивысшие блаженства. Бог есть любовь, Он все во всем. Найдешь ты, милый друг, любви без Бога, ведь ее нигде на свете без Христа. Ложных чувств здесь на земле стремлений много, ну а истинна любовь лишь у Христа. Бог есть любовь, совокупность совершенства. Бог есть любовь, полнота и глубина. Бог есть любовь и наивысшие блаженства. Бог есть любовь, Он все во всем. Бог есть любовь и наивысшие блаженства. Бог есть любовь, Он все во всем. Слава Богу. Скажем слава Богу. По милости Божией мы не исчезли, потому что милосердие Господне обновляется каждое утро. Сегодня утром мы проснулись, еще мы увидели солнце, видели, что у нас есть здоровье, у нас есть силы. И вечером мы смогли прийти в церковь и прославить Господа. Я не буду долго говорить. У нас сегодня гости, и я постараюсь так, чтобы больше уделить гостям. Но то, что на сердце, я скажу то, что положилось на сердце. Когда братья сказали, что надо сказать проповедь, я так молился. И вот это слово, которое у меня на сердце, я прочитаю. Это написано первое послание к Коринфянам, 16 глава, 13 и 14 стих. «Бодрствуйте, стойте в вере. Будьте мужественны, тверды. Все у вас да будет с любовью». И сейчас как раз пели этот псалом о любви. Стихотворение было о любви. И я думаю, что Господь хочет, Он побуждает проповедников, тех, которые поют, чтобы мы любили. Вы знаете,
Оно как-то такая тема, она обширная. Для нее надо очень много времени, чтобы это все объяснить, чтобы остановить наше внимание, заострить на этих, как это бодрствовать, стоять в вере, быть мужественным, твердым, и потом, чтобы это все было с любовью. Но то, что Господь положил мне на сердце, я постараюсь кратенько, насколько могу это объяснить. Пусть Дух Святой подкрепит в немощи меня, и всем нам это поможет, даже еще больше объяснит то, что Он хочет нам сказать. Вот такое место, я прочитаю такое событие, которое случилось в жизни, когда Иисус Христос был на земле, с учениками произошло такой случай. Оно написано в Евангелии Луки, с 22 и 25 стих, с 22 по 25. «В один из дней вошел он с учениками своими в лодку и сказал им: «Переправимся на ту сторону озера». И отправились. Во время их плавания он заснул. На озере поднялся бурный ветер и заливало их волнами. И они были в опасности, и, подойдя, разбудили его и сказали: «Наставник, наставник, погибаем!» Но он встал, запретил ветру и волнению воды, и перестали, и сделалась тишина. Тогда он сказал: «Где вера ваша?» Они же в страхе и удивлении говорили друг другу: «Кто же сей, что и ветром повелевает, и воде, и повинуется ему?» Мы видим, что Иисус дал замечание ученикам. Он сказал: «Переправимся на ту сторону». И они уже знали, что Иисус – это тот, с которым можно идти в дорогу. И если Он сказал, что переправимся, значит, надо было довериться, надо было не переживать. Если Иисус заснул, можно было с Ним вместе там отдыхать спокойно, хотя буря там поднимается. Но раз Иисус в лодке, значит, не может быть проблем. Так говорит вера. И те из нас, у кого она есть, кто уже пережил, то мы уже не раз испытали, что если мы доверяем в руки Божьи до последнего момента, Господь спасает. Господь может сделать из невозможного возможное. Но тогда ученики еще не были в таком духовном возрасте, и они просто испугались. Они начали его будить и сказали: «Наставник, погибаем!» Но он встал, запретил ветру и волнению воды, и перестали, и сделалась тишина. Тогда он сказал им: «Где вера ваша?» Они же в страхе. Вот пришел страх. Когда нету веры, тогда у них был страх, а потом пришел другой страх, уже божественный страх. У нас может быть два страха. Плотской страх, когда мы боимся опасности, а другой страх – благоговейный страх перед Господом. Они уже в страхе сказали: «Кто сей, что и ветром повелевает, и воде, и повинуется ему?» И вот такое событие случилось уже в жизни апостола Павла, когда он тоже был на корабле, когда с этим кораблем случилось тоже бедствие, когда он тоже был очень долго, носилось эти бури, буря пришла и очень долго их носило. Но Павел сказал, я просто прочитаю такие слова, которые сказал Павел: «Теперь же убеждаю вас ободриться, потому что ни одна душа из вас не погибнет, а только корабль. Ибо ангел Бога, которому принадлежу я и которому служу, явился мне в эту ночь и сказал: «Не бойся, Павел, ты должен предстать пред Кесарем. И вот Бог даровал тебе всех плывущих с тобою, поэтому ободритесь, мужи, ибо я верю Богу, что будет так, как мне сказано». Смотрите, уже Павел, у него был уже немножко духовный возраст, и человек Божий, который смог сказать: «Я верю Богу». У него не было страха. Он, наоборот, мог ободрить этих людей, которые были на корабле. Он смог им сказать: «Ободритесь, не переживайте, будет так, как мне сказано».
Я просто хотел бы обобщить еще такое написано, что в любви нет страха, совершенная любовь изгоняет страх. И если мы любим Бога, если мы служим Богу, и если мы в мире с Ним, если нет между нами и Богом этого разделения, греха, этого барьера, тогда нам нечего бояться. Иисус сказал, да не смущается сердце ваше, в доме Отца моего обителей много. Я хотел бы сказать тем, кто возможно, иногда враг приносит эти стрелы, и если нет этой веры, когда уже Господь придет, вот такое беззаконие, по причине умножения беззакония во многих написано, охладеет любовь. И многие думают, когда это уже придет, конец этот, когда уже этим скорбям, этому тяжелому, этой буре в моей жизни, когда уже придет конец, я так уже устал. И страх приходит, и волны каждый раз все больше и больше поднимаются. Но в этот момент надо просто сказать, как сказал Павел, если Господь сказал, да не смущается сердце ваше, переправимся на ту сторону. Переправимся на ту сторону. Он сказал, я приду и возьму вас к себе, чтобы вы были там, где я. Пусть вера, действующая любовью, она делает в наших сердцах ту работу. Пусть то, что Господь зажигает в наших сердцах, Дух Святой подкрепляет нас в наших немощах. Пусть это все оружие Божие, которые... Написано в Ефесянам 6 главе, чтобы мы все это одели и могли противостоять твердой верою. И пусть Господь благословит каждого из нас, потому что постоянно в нашей жизни это испытание, постоянно наша вера испытывается. А Петр говорит, чтобы дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота. Наша вера испытывается, моя вера испытывается, и каждого из нас вера испытывается. Но хорошо, если у нас есть этот возраст духовный, когда мы сможем сказать, как Павел сказал, «Я верю Богу, что будет так, как мне сказано». Так как Слово Божие говорит, «Я верю Богу». Иисус сказал, переправимся на ту сторону, значит, так и будет. Пусть Господь благословит каждого из нас, Ему за все слава навеки. Аминь. Воспеваем разом загальный псалом. Только в Иисусе счастлив я всегда. Отдых от труда, Он мой друг святой.
мы? Мы христиане, глыбы мрамора в руках божественного скульптора. И чтобы стать духовными нам храмами, мы на Голгофе были куплены. Когда берется Бог за личное, работа кажется нам грубою, но наше «я», как нечто лишнее, должно быть Господом отрублено. Мы увлеклись заботами и часто ропщим по традиции, когда резцом любви работая, нас Бог доводит до кондиции. В плену неверия тревожного в Египет рвемся мы за яствами. Не может образ Сына Божьего в таких, как мы, открыться явственно. Удары Божьи чувствительны и удивительно расчетливы. Он хочет, чтобы лик Спасителя в таких, как мы, отобразился в нас отчетливо. Друзья, избавимся от ропота. Бог — скульптор наш, мы — глыбы мрамора, а у Творца довольно опыта, чтобы сделать нас живыми храмами. Аминь. Діна Варга бажає заспівати пісню. Будь ласка. Твоя, Господь, все могутній. Ой, як прагну, знемагаю я у Твоїм домі бути. Ти наповниш душу живою водою, і я Твоє дитя. Наповниш душу живою водою, і я Твоє дитя. Господь Бог, спаситель мій, день і ніч я кличу Тебе. Хай молитва моя лине, почуй голос мій. Ти наповниш душу живою водою, і я Твоє дитя. Наповниш душу живою водою. Що ти, мій Господь, духовність простягай мені, вмирає завжди моя плоть. Ти наповниш душу живою водою, і я Твоє дитя. Наповниш душу живою водою, і я Твоє дитя. І сестри, маємо прекрасний час бути в Домі Божому. Я хотів би поділитися Словом Божим, яке, я вірю, Господь положив у моє серце. Буду читати
Перше місце буду читати із Євангелія Луки, 4 розділ, 18 вірш і нижче. 17 прочитаємо. Йому подали книгу пророка Ісаї, і он розкрив книгу, нашел місце, де було написано: «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим, послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу, проповедовать лето Господне благоприятно». И закрыл книгу, отдав служителю, сел, и глаза всех синагоги были устремлены на Него. Христос, починаючи свою місіонерську працю, і ми читаємо, прийшов в храм, і йому подали книгу, відкриває і каже, і читає слова із пророка Ісаїї: «Дух Господень на мне, ібо Он помазав мене». І перечислює для чого. Я хотів би особливу увагу звернути свою сьогодні. Христос каже: «Проповедувати пленним освобождение, отпустіть измучених на свободу». Ми люди створені Богом для того, щоб бути свободними, вільними. Такими колись сотворив Господь Адама і Єву, дав їм свободний вибор. Він не заставив їх щось таке, він дав їм одну заповідь і свободний вибор дав для людей. І ми до цієї свободи, я думаю, всі ми стремимося. Знак цього, я думаю, що ми є з вами тут, в Америці. Ми хотіли і хочемо свободи, свободно служити Господу, але є той, який завжди посягає на свободу нашу, який посягає на свободу людей і завжди щось пропонує таке, що хоче завлекти нас і хоче забрати від нас цю свободу. Але прийшов Христос, і Він каже: «Я прийшов для того, щоб проповідувати пленним освобождение». Скільки плененних людей було во время Ісуса Христа. Скільки людей було, які були невільні. І ці залежності, це пленіння було різне. Христос прийшов звільнити людей від болезней. І ми читаємо про це в Біблії багато раз. Ми читаємо, і Христос ісціляв від болезней багатьох людей. Прокажені, сліпі, вони до Нього приходили, і хто приходив з вірою, вони получали зцілення. Христос ісцілив тьощу Петра, вона горячку мала, і Христос, Він освободив її, Він дав їй свободу від цього. Написано в одному місці, що вона була одержима горячкою. Я не знаю, чому так написано. В другому місці теж написано: «І многих, які були одержими многими болезнями, ісцілив». Освободив Христос. Христос прийшов освободити від болезней. Але ви знаєте, завжди були люди, і це не просто були люди, які, можливо, за Христом йшли. Це були священники, це було духовенство того часу. І вони завжди в тому, що Він робив, знаходили якісь, ви знаєте, щось недобре. Коли Христос виганяв бісів, вони казали: «Він виганяє силою Вельзевула». Коли Христос ісцілав, вони казали: «Не можна зціляти, багато раз Господь іменно це робив, я не знаю чому, у суботу». У суботу Він представляє їм, каже: «Чи можна в суботу це робити?» Начальник синагоги, коли Господь ісцілив одну жінку, яка 18 років була скорчена, і начальник синагоги каже: «Є 6 днів, приходьте, в суботу не приходьте, щоб зцілятися». А Христос каже: «Невже, каже, цю жінку, яку зв'язав сатана, сьогодні я освободив, і ви цьому противитеся?» Люди противилися цьому. Брати і сестри, але Христос прийшов подарувати свободу. Молоді люди, вони завжди, знаєте, хочуть свободи. Часто молоді люди хочуть свободи від своїх батьків, бути вільними. Вони думають, часто ми можемо чути це в свідоцтвах, коли молоді люди розказують, вони хотіли бути свободними. Ми читаємо про це навіть у Біблії. Написано про блудного сина, який
захотів, менший син хотів свободи. Я думаю, більше нічого йому не бракувало в домі батьківському. Хоча і цього батько не ограничував його, я думаю, у свободі, щоб щось мати, щось робити. Але він хотів свободи мати. І дуже часто ці люди, які хочуть мати свободу від батьків, вони отримують залежність від гріха. Вони отримують залежність і стають залежними. Свободні від батька, вроді, від матері, але ось залежні від гріха. І цей гріх, він давить людину. Він давить настільки, що він покоряється цьому гріху, він робить його. Писання каже, хто ким побіжден, то тому і раб. А раб, ви знаєте, він становиться рабом не по своїй власній волі. Раб становиться по якихось причинах. Ми чули сьогодні, брат Вадим читав, ось взаємодавець прийшов, він хоче забрати. І брат нагадав, якби каже, отдай їх на 7 років. Свободу забери від своїх синів. Не хочеться свободи, щоб діти були рабами. Але так було. Але так було, вони йшли в раби. Вони продавалися. Але було в Біблії написано, що 50 років. І коли пройде 50 років, написано, затрубіть трубою, об'явіть свободу всім жителям землі. Хай кожен повернеться в своє володіння. Хай кожен повернеться, хай кожен відпустить свого раба. Тільки той раб, який сказав, ні, я нікуди не хочу піти. Йому пробивали вухо, і він оставався рабом назавжди. Брати і сестри, Біблія каже, хто, ібо умерший уже не грішить. Якщо ми померли з вами для гріха, то ми більше не можемо грішити. Але так часто, як я вже сказав, сатана, він посягає на нашу свободу. Він хоче чимось завладіти. Христос каже, іде князь цього світу, і в мені нічого немає. Як добре, якби ми старалися жити так, щоб в нас він нічого не мав. Щоб ми не були порабощені чимось. Ці люди, які читали Писання, але Христос каже їм, звертається до них, познайте істину, і істина зробить вас свободними. А вони кажуть, ми сім'я Авраамова. Я думаю собі, наскільки осліпив сатана людей. Каже, ми ніколи рабами нікому не були. А я задаю для себе питання, або хотів би задати для цих людей питання, хто рабом був у Єгипті, хіба не сім'я Авраамова? А хто рабом був у Вавилоні, а хто рабом був, але сатана настільки засліпляє очі людей, і вони не бачать, що вони є в рабстві. Я думаю, і ці люди самі, вони самі були в рабстві. Христос не один раз говорив до них, покайтеся, вам потрібно освобождення, вам потрібно. Але вони не йшли до нього, щоб він освободив їх. Вони йшли для того, щоб шукати завжди повода, шукати, як уловити його. Брати і сестри, для чого ми йдемо з вами на служіння? Сатана, він хоче нас ковати завжди, але Христос приніс свободу від гріха. Приніс свободу від болезней. Він освобождав людей від болезней. Христос освобождав людей від смерті. Ми читаємо про це, коли Господь воскресив дочку начальника синагоги, які вже кажуть, не тривож учителя, померла. Але Христос прийшов, він звільнив від смерті, він звільнив, він дав свободу. І знову життя, знову радість прийшла в дім. Ми читаємо про другу жінку, вдову, яка провожала свого сина в останню дорогу. Він помер, але Христос іде друга толпа на зустріч, і Христос доторкнувся до нього, і він встав, свобода прийшла. Христос свободу дарував від смерті для Лазаря, брати і сестри. Це знову говорить про те, що Христос дарує свободу від смерті. Він той, який переміг смерть. Хай благословить Господь нас і допоможе нам. Апостол Павел каже, ви призвані к свободі, не ділайтесь рабами чоловіків. Були люди, коли во время Ісуса Христа написано, вони увірували, але вони якось тайно ходили за Христом, тайно. Тому що вони боялися, вони не мали свободи, брати і сестри, вони боялися, що їх одлучать від синагоги. Це була якась залежність в своєму роді, вони боялися.
Але Христос каже, не ділайтесь, Павел каже, не ділайтесь рабами чоловіком. Можливо, хтось, люди, вони посягають на вашу свободу, але каже Павел, не ділайтесь рабами чоловіком. Господь покликав нас до свободи, каже, стойте в свободі, которой ви і призвані, стойте, не ділайтесь рабами гріха, не робіться рабами диявола. Часто болезнь і те, що ми стаємо хворі, дуже часто також переходить через гріх. Ми так читаємо в Біблії, коли Христос ісцілив у Ефесі чоловіка, і написано, через декілька днів він зустрічає його в храмі. В правильному місці чоловік отримав зцілення, і він в храмі є. Це правильно, це добре. Я думаю, він зрозумів добре, він Христа зрозумів правильно. І написано, він прийшов у храм, але Христос каже до нього, не гріши більше, щоб з тобою не зробилося чого хуже. Не всі болезні приходять через гріх, брати і сестри, щоб ми не думали, що болезнь, яка приходить, вона всяка приходить. Ні. Написано, Христос теж приходив, і Христос ісцілив сліпорожденного. І перше питання, коли побачили, учні кажуть, Христос, хто согрішив? Він чи, можливо, його батьки? Перше питання, Христос каже, ніхто не згрішив. Вони розсуждали по закону Божому. Якщо приходить болезнь, Писання говорило, закон Мойсеїв говорив, що якщо будеш служити Господу, він дасть тобі здоров'я, дасть тобі благословення в твоєму полі, в твій вихід благословить, твій вихід всюди будеш благословений. Але коли ні, каже, я поражу тебе, поражу болезнью різними, і ти будеш, каже, іщахнеш на тій землі. Ти будеш служити, якщо не хочеш служити Господу, будеш служити врагу твоєму. Брати і сестри, якщо ми з вами не будемо Господу служити, ворог найде зацепку, і ми будемо служити дияволу. Брати і сестри, хай збереже нас Господь, хай допоможе нам, щоб нам так служити Господу і бути завжди вільними. Не робитися рабами гріха, тому що раб, він не робить свою волю. Раб робить волю Пана свого. Брати і сестри, якщо ми раби Божі, давайте будемо Божу волю творити. Не тільки тут в служінні, не тільки, можливо, але там, де нас ніхто не бачить. Щоб ми там робили Божу волю виконували, тому що ми є раби Божі. Ми покликані з вами бути свободними, вільними від гріха, від зла, від беззаконня. Хай ніколи в наше серце не війде це. Хай ми ніколи не станемо рабами гріха. Хай благословить нас Бог, хай допоможе нам, дасть нам своє благословіння. Хай Богу за все буде подяка. Амінь. Загальний псалом, після псалма сестра Галя, стихотворення псалом, пожалуйста. Кину я вас не забуду. Каже тобі і мені.
Дорогие мои друзья, братья и сестры, я хочу это стихотворение прочитать. В ободрение матерям, у которых дети попали в зависимость. Пусть Господь благословит. Жил на свете пьяница никчемный, вор и лодырь с наглыми глазами. Мать его и днем, и ночью темной за него молилась со слезами. Обижал ее сынок частенько, но она на Бога уповала, пропивал последнюю копейку. Мать же все сносила и прощала. Но однажды кончилось терпение, и она заплакала, тоскуя. Все напрасно, нет ему прощения, за него молиться не могу я. И, забывшись сном тяжелым, видит, сатана на троне восседает, он кричит, беснуется в обиде, демонов сердитого прошает. Для чего скитается по свету алкоголик, хулиган и вор? Почему кривую душу эту вы не принесли мне до сих пор? Уж давно готовы, отвечают, муки ада этому злодею, но молитвы матери спасают, силы тьмы бессильны перед нею. Вдруг влетает мелкий бес поспешно. Наконец-то выиграна битва, собирайтесь за душою грешной, смолкла материнская молитва. Стая бесов с хохотом умчалась. Мать, проснувшись, на колени пала. Господи, прости мне эту слабость. И с тех пор молитва не смолкала. Да поможет Господь нам. Дорогие наши деточки, внуки, внучечки, мы хотим с вами быть на небесных высотах, и потому наши молитвы не смолкают ни днем, ни ночью. Если можно, высветите, кто знает, пойте со мной вместе. Мы хотим с вами быть на небесных высотах. Берегите наряд белоснежный вы свой. Мы хотим с вами быть, нет, не только сегодня. Мы хотим видеть вас и на браке Христа в день святой. Мы хотим с вами быть на небесных высотах, видеть ваши венцы из нетленных цветов. Мы хотим видеть там ваш наряд из весона. Берегите, храните, несите через жизнь свет Христов. Мы хотим с вами быть, когда вдруг возмутится и как море взволнуется жизнь на земле, когда смолкнут во многих святые молитвы. Мы хотим и тогда видеть вас, как друзей во Христе. Мы хотим видеть вас на небесных высотах. Берегите наряд белоснежный вы свой. Берегите ту жизнь, что дана вам сегодня. Во все дни вашей жизни хвалите Христа всей душой. Берегите ту жизнь.
хвалите Христа всей душой. Слава Господу! Слава Богу! Estamos contentos de estar aquí con ustedes. Слава Богу, братья и сестры, я очень рад быть здесь между вами сегодня. Es nuestra primera vez en esta iglesia. Это мой первый раз в этой церкви. Y es una hermosa oportunidad de poder juntos alabar el nombre del Señor. Это очень для меня большая привилегия вместе с вами прославлять имя нашего Господа. Estamos, somos pastores en la ciudad de Hermosillo, Sonora. Я из Hermosillo, Sonora, там в Мексике, и я там служу Господу, я пастор. Ya tenemos 5 años trabajando con nuestros hermanos misioneros. И мы уже почти 5 лет работаем с нашими братьями русскими, которые приезжают как миссионеры к нам в Мексику. Y nosotros estamos muy contentos de trabajar con ustedes. И мы очень рады работать с русским народом. Sin saberlo nos encontramos con alguien que ya habíamos trabajado con ustedes. И я когда зашел в братскую, я думал, что я никого из этой церкви не знаю, но здесь есть братья, которых я узнал и узнали меня. Con nuestro hermano Eugenio. И брат Евгений. Y pues nos encontramos aquí y le damos la gloria al Señor. Y я увиделся здесь с ним, и я благодарю моего Господа, что он дал мне этот шанс быть здесь. Así que nosotros allá en Hermosillo, en todos aquellos lugares, guiamos a los hermanos misioneros. И там в Hermosillo к нам приезжают русские миссионеры. Y pues ya hemos aprendido algunas palabras en ruso. И благодаря этому я уже научился немножко говорить по-русски некоторые слова. Tenemos que aprender porque pues guiamos a los grupos. И он говорит, так как я еду на машине и показываю, куда им нужно ехать на автобусе, мне нужно учить некоторые слова. Поехали, прямо. Направо и потом налево. Нету времени. Чуть-чуть, ну. Чуть-чуть, но что-то уже есть, да? Cuando menos es algo que hemos aprendido. И вот так потихоньку мы изучаем русский язык. Brothers and sisters. Братья и сестры. Хорошо. И muchas otras palabras más. И некоторые другие слова, которые я уже научился. Así que estamos contentos de estar con ustedes. И я очень рада быть здесь сегодня среди русского народа. Yo vengo de una familia pastoral. Я сам из семьи, где есть много пастырей. Mi padre fue pastor por más de 40 años. Мой папа был пастырем больше, чем 40 лет. Hace 2 meses acaba de partir con el Señor. И 2 месяца тому назад мой папа отошел с нашим Господом. Hace 27 años yo predico el Evangelio. И уже 27 лет, как я проповедую Слово Господне. Mi padre, sus hermanos, pastores. И мои братья, как мой отец, они также пастыри. Yo y mis hermanos también somos pastores. И сегодня я и мой брат, он тоже является пастырем. Y espero que mi hijo también pueda ser pastor. И я горю этим желанием, чтобы мой сын, который здесь впереди, он тоже был пастырем. Amén. Аминь. Sí, y cuando Dios nos llamó al pastorado. И когда Господь, он меня призвал на свое служение. Comenzamos a pues a predicar en nuestra casa. Мы начали проповедовать Слово Божие там у нас на дому. Sí, mi padre tenía su iglesia. Мой отец, он там в другом месте, где он живет. У него была своя церковь. Y Dios nos llamó. Vivimos en una ciudad separada. Мы жили отделенно от того места, где я сейчас живу. Y cuando Dios me llamó, comenzamos ahí en nuestro hogar empezar a juntar personas y hablarles de Cristo. Но тогда Господь меня призвал, и сейчас я на том месте, в моем доме, я начинал собирать людей и проповедовать им Слово Господне. Y poco a poco Dios fue añadiendo más personas. И немножко понемножку приходило больше и больше людей на это собрание. No teníamos una tierra donde construir. У меня на то времени не было ни земли, ни молитвенного дома, где я мог бы нести служение Господне. Pues no teníamos nada de lo que es un templo. У нас не было официальной церкви построенной. Y,
Y Dios, que es bueno, Но Господь, который Он добр к нам, fue, añadiendo cada cosa, Он нам давал все, в котором мы нуждались. Y luego conocimos a nuestros hermanos de Vancouver, И вот так со временем мы познакомились с братьями, которые из Ванкувера. Del pastor Tishenko, из церкви, там, где пастор Петр Тищенко. Y Dios nos unió a trabajar. И Господь нас соединил вместе, чтобы мы работали и делали Его работу. También hemos conocido otros hermanos de Federal Way. И потом со временем мы также познакомились с некоторыми братьями из Federal Way. De Everest a Paul Nikitenko. И с Эверета Павел Никитенко. Sí, y a Alex Pretov y a muchos más. И также других братьев, как Алекс Претов и других. Hemos estado trabajando y Dios nos ha bendecido con un lugar. И со временем Божьей работе Он нас благословил, и теперь у нас тоже есть церковь. Nosotros en realidad no hemos pedido nada. Мы ничего не просили. Nosotros no teníamos tierra. У нас в этот момент не было ни земли. Un día orando, hice una oración toda la noche en mi casa. Но одну ночь я пробудился, и я всю ночь молился. Y yo le pedía a Dios una tierra. И я в этот момент просил у моего Господа, чтобы Он даровал нам землю. Le pedía una construcción. И я и также просил, чтобы со временем я мог иметь церковь для народа Божьего. И todo lo que se necesitaba. И все, что нужно было. Y creo que en esa noche llegó un momento en que dormía más de lo que oraba. И он говорит, я столько молился, что я уже досыпал. Pero al meterme a mi cuarto, hacía mucho calor, y en mi cuarto había refrigeración, y estaba muy frío. И там было очень жарко на это время, но я вошел в свою комнату и включил там air-conditioning, чтобы стало прохладнее. Y eso me despertó, me quitó el sueño. И когда я вошел туда, когда он уже охладился, я пробудился. Seguí orando, decidí seguir orando. Я опять встал на колени в этой прохладной комнате и опять начал молиться. Y Dios ahí habló a mi corazón. И Господь, Он проговорил к моему сердцу. Pude estar hablando en lenguas. И я молился на иных языках. Dios me dio la interpretación de mis propias lenguas. И Господь мне дал понять, о чем молился дух мой. Y Él me dijo, todo lo que me pediste te lo voy a dar. И было слово, что все, что ты просишь у меня, ты получишь это. Nosotros no le pedimos nada a nadie. Мы у людей никого ничего не просили. Un día conocimos a nuestro hermano Constantino Diriyenko. И один день я познакомился с нашим братом Константином Диренко. Y él cuando me miró, pudo confiar en mí. И он, когда познакомился со мной и посмотрел, Господь дал так, что он доверился нам, он поверил моему служению. Y él habló ahí, dijo, no sé qué tiene este pastor mexicano. И он говорил своим братьям, я не знаю, что этого pero, мексиканского пастора есть такое, что... Pero queremos ayudarte a comprar la tierra que tú quieres. Но я хочу помочь купить ему землю, но Диренко, он до этого еще не знал, что они просили у Господа землю. Y desde ahí comenzó una amistad. И с этого момента мы сдружились. Dios nos dio la tierra. И Господь даровал нам землю, которую мы просили. Он даровал нам церковь. Pero ahora, después nos enfrentamos a otra situación. И со временем мы вошли, у нас другая ситуация восстала. Que los grupos, el mismo grupo de esta iglesia, что к нам потом начали приезжать группы. Llegaban и даже с этой церкви llegaban приезжали. A un hotel. И приезжали, останавливались там в отеле. Y las personas del hotel no podíamos convivir allí porque las personas no querían que fuéramos más personas. Но там лидеры в этом отеле, они как бы противостояли, они не хотели, чтобы люди из церкви, которые из церкви приходили туда на общение с нами, с группами. Y entonces ahí dijimos, nunca más vamos a volver a este hotel. И на этом месте я стоял и сказал, что, Господи, если они противостоят твоему служению, мы больше не вернемся на это место. Vamos a construir un lugar para que lleguen nuestros hermanos. Что нужно построить место, где могли останавливаться миссионеры. Y a través de la fe. И по вере нашей. A través de creer en nuestro Dios. И то, что мы поверили в нашего Господа. A través de conocerle a Él. И приближаясь к Нему. Ya tenemos un lugar donde podemos recibir a nuestros hermanos. Мы теперь уже имеем место, где мы можем, para que ya no paguen más hotel. Чтобы больше не платить за отели.
Ahí podemos recibir hasta 50 personas. Y сейчас то место, где у нас есть, мы можем принимать до 50 человек. Donde van a tener camas, aire acondicionado. Где будут иметь они кровати, где отдохнуть и также кондиционер поставить. Todavía estamos en los inicios, pero lo vamos a hacer. Мы еще в начальной стадии, но мы закончим эту работу. Estamos todavía a punto de concluir todo eso. И мы уже почти заканчиваем эти комнатки, которые мы строим. Pero Dios ha venido ayudándonos. Но Господь, Он на каждом этапе, Он помогал нам в нашей работе. Bendiciéndonos. Он благословлял нас. Porque hay que conocerle a Él. Потому что, познавая Господа, мы знаем, что Он может благословить нас. Hay que tener una relación con Cristo. И нам нужно слиться с нашим Господом и иметь общение с Ним крепкое. Y cuando nosotros le conocemos a Él, и когда мы познаем Его, podemos acercarnos confiadamente, мы можем приближаться к Нему, доверяясь Ему, al trono de su gracia, мы можем подходить к Его трону, к Его para благодати, encontrar el oportuno socorro, чтобы Его благодать сошла на нас, и мы нашли там убежище. Así que Dios quiere que nosotros le conozcamos a Él. Господь хочет, чтобы мы познавали Его. No un conocimiento superficial. Не на таком суперфициальном левеле. No un conocimiento de historia. Не просто от слышания о Господе. Sino un conocimiento de verdad. Но по правде познавать нашего Господа. Queremos leer una parte en el último libro. И я хочу прочитать стишок из последней книги Библии Откровения. Апокалипсис, капитуло 12, versículo 11. Откровение, 12 глава, 11 стих, говорит так. Они победили его кровью Анца и словом свидетельства своего, и не возлюбили души своей даже до смерти. Estas personas de las que es, leímos aquí, и о тех людях, которые мы читаем здесь, в этом стихе, ellos llegaron a vencer a Satanás. Они победили лукавого. Ellos vencieron al mundo. Они победили этот мир. Por la sangre de Jesucristo. Через кровь Анца Иисуса Христа. Y por el testimonio de la palabra de ellos. Победили кровью Иисуса Христа и свидетельством слова своего. Pero ¿cómo puede una persona llegar a vencer en este mundo? Но как человек может побеждать в этом мире? Solamente conociendo a Jesucristo. Он только может побеждать по правде, познавая нашего Иисуса Христа. Cuando nosotros conocemos a Jesucristo en verdad. Когда мы в правде познаваем Иисуса Христа. Pero no es un conocimiento de historia. И не просто мы его знаем, потому что мы слышали о нем. Nosotros, об истории его. A veces nuestros hijos conocen a Cristo por la historia. Иногда наши дети, которые возрастают в верующую семью, они знают о Господе, о том, что мы им рассказываем. Y nosotros transmitimos este conocimiento por la historia. И мы передаем от слышания, они слышат о Господе. Pero cómo llegar hasta este nivel de dar su vida por Cristo. Но как нам дойти до этого левела, чтобы мы были даже готовы отдать свою жизнь для Иисуса Христа? Solamente hay una respuesta. И на это только есть всего лишь один ответ. Conocer a Jesucristo. Зная нашего Иисуса Conocer Христа. A quien, en quien hemos confiado. Познавая, в кого мы верим, кому мы доверились. Confiar en Él, en quien le hemos puesto nuestra vida. Доверяться тому, которому мы можем отдать жизнь свою. Llegar a conocer que Él dijo, ustedes están en el hueco de mi mano. Чтобы мы поняли, когда Он говорит, что вы находитесь в руке моей, и никто вас оттуда не похитит. Pero no es un conocimiento superficial. Но этот левел, он не должен быть суперфициальным. Es un conocimiento de verdad. Это познание Господа, оно должно быть близким с Ним. Los discípulos habían andado con Él mucho tiempo. И Его ученики, они ходили с Иисусом Христом, многие места с Ним ходили. Ellos estuvieron junto con Él. Они были рядом с Ним. Y Él un día les pregunta, ¿ustedes quiénes dicen que yo soy? И Он у них спрашивал, что говорят обо мне, кем я являюсь, что думают люди. La primera pregunta fue muy fácil. И первый вопрос, который Он спросил, был легкий. ¿Qué dicen las gentes que yo soy? Что говорят в окружении меня, кем я являюсь? Y ellos comenzaron a decir quién decía la gente que era él. И они начали говорить ему, отвечать, что говорили о нем люди. Pero ustedes, ¿quiénes dicen que yo soy? Но когда он спросил у них,
А вы что думаете, кем являюсь я? Era una pregunta muy difícil para ellos. Этот вопрос, он был очень тяжелым для них. Ellos habían andado con Jesús. Они ходили с Иисусом. И mientras que ellos andaban con él. И когда они ходили с ним. Dormían con él. Они проводили время с ним. Comían con él. Они разделяли еду с ним. Y no le conocían, no sabían quién era. Но они до конца не познали его, кем он являлся. Él había sanado al paralítico. Он исцелял парализованных людей. Él había convertido el agua en vino. Он превратил воду в вино. Él estuvo en la barca con ellos en la tempestad. И как было прочитано, он был с ними на этом корабле, в этой буре. Y ellos le dijeron, Maestro, despiértate. Они говорили, учитель, учитель, проснись. Despiértate, que vamos a perecer. Проснись, потому что мы погибаем. Jesús se levanta, reprende al viento y al mar. Иисус, он поднимается, и он говорит, чтобы море и ветер, они утихли. Y ellos les toma un temor. И они в этот момент забоялись. Y ellos dicen, ¿quién es este hombre? Они спрашивают, кто этот человек? ¿Quién es este? Кто это? Que el viento y el mar le obedecen. Что даже и море, и ветер, они повинуются ellos, ему. Ellos, aunque andaban con él, no sabían quién era él. Они, которые ходили рядом с ним, они до конца не понимали, кем он является. Ellos se preguntaban, ¿quién será este? Они спрашивали, кто это? Que tiene tal autoridad. Что в нем вот такая сила. Jesús quiere llevarnos a nosotros, no a conocerle superficialmente. Иисус, он хочет нас привести до такого места, где мы могли подняться от этого суперфициального, о том, что мы знаем о нем. Amigos, siempre hay una necesidad de conocer a Jesús. Друзья, у нас всегда должна быть нужда, чтобы мы приближались к нашему Господу, чтобы мы понимали, кем он является. De conocer a Jesús más íntimamente. Чтобы мы имели очень тугое общение с ним. De saber en verdad quién es Jesús. Чтобы мы по правде знали, кто есть такой Иисус. Que el esposo sepa dirigir su familia porque sabe quién es Jesús. И чтобы мужья в семьях своих, они были похожи на Иисуса, чтобы они знали, как вести свою семью, потому что они по-настоящему знают Иисуса. Que nuestros hijos sepan en verdad conocer quién es Jesús. Чтобы наши дети, они по-настоящему познавали Иисуса. Ellos se preguntaban, ¿quién es este hombre que el viento y el mar le obedecen? И ученики спрашивали, кто этот человек, что и море, и ветер, они повинуются ему. Pero estas personas llegaron a ofrendar sus vidas. Но как здесь мы прочитали, что эти люди, они даже не довлюбили жизни своей, они были готовы отдать себя на смерть. Cuando tú en verdad conoces a Jesucristo, когда ты по правде знаешь Иисуса Христа, eres capaz de entregarle tu vida. Ты в этот момент сможешь жизнь свою отдать eres за Иисуса capaz Христа. De entregarle tu tiempo. Ты в этот момент отдаешь все свое время для Иисуса de Христа. Entregarle tus hijos. Ты отдаешь своих детей для Иисуса Христа. Hoy en este tiempo normalmente las personas, los matrimonios no quieren que sus hijos sean siervos de Jesucristo. И в этот день есть много семей, которые не хотят, чтобы их дети были служителями Иисуса Христа. Quieren que sus hijos sean abogados, quieren que sus hijos sean licenciados. Многие хотят, чтобы их дети были какие-то лойеры, какие-то докторы, ученые люди. Pero cuando tú conoces a Jesucristo, но когда ты по правде познаешь Иисуса Христа, había una mujer que no tenía hijos y le pedía a Dios. Была в Библии женщина, которая не имела детей, и она просила у Господа. Y ella dijo, Señor, si tú me das un hijo, и она сказала, если ты дашь мне этого ребенка, yo lo voy a dedicar a ti. Я его приведу на твое служение, я отдам его тебе. От тебя отдам его навсегда. Cuando una persona conoce a Dios en verdad, и когда человек по-настоящему знает Иисуса Христа, es capaz de darle su tiempo. Этот человек может отдать все Иисусу, время свое. Entregarle su matrimonio. Отдать свою семью для Иисуса Христа. Entregarle sus hijos. Своих детей. De entregarle su dinero. Свои финансы. De entregarle su vida entera. И всю свою жизнь отдать в руки Иисуса Христа. Porque sabe bien a quién está dándole. Потому что он знает, для кого он дает все это. Desafortunadamente para nosotros vivimos un tiempo muy fácil. Но мы сейчас живем в такие времена, donde a veces las personas aman más este mundo que a Cristo. Где многие люди, они намного больше любят этот мир, чем нашего Иисуса Христа. Amamos más nuestras casas, nuestros carros.
Наше сердце, оно более прилеплено к нашим домам, к нашим машинам. Amamos más a este mundo. Мы больше любим этот мир. Si hay personas que le pregunta a usted, deseara que en este momento llegara Cristo. И если бы я спросил сегодня, который из вас желает, чтобы вот в этот момент пришел Иисус Христос? Hay personas que dicen, no, no quiero que venga Cristo todavía. Многие говорят, нет, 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 не хочу, чтобы Иисус Христос еще приходил. ¿Por qué? Почему? Porque no le conocen a Él. Потому что они по правде не знают Иисуса Христа. Cuando nosotros creemos verdaderamente en Jesucristo. Когда мы верим в нашего Иисуса Христа. Y sabemos a quién le hemos entregado nuestra vida. И знаем, кому мы отдаем свою жизнь. Entonces no tenemos ningún temor. И потом мы уже не боимся ничего, потому что мы знаем, что мы в руках que Его. Cristo venga en este momento. И мы можем сказать, да, Господи, гради. Si usted cree verdaderamente en Jesucristo. Если ты по правде веришь в Иисуса Христа. No es nuestro problema cómo Dios salvará a nuestros hijos. Это уже не наша проблема, как Господь будет избавлять наших детей. Él dijo, cree en el Señor Jesucristo Он нам говорит, чтобы мы верили в Него, и мы будем спасены. Y será salvo tu familia. И будет спасена твоя Serán семья. Salvo tu casa. И будет спасен твой дом. No importa dónde estén tus hijos. Несмотря где находятся твои Dios дети, ha prometido salvarnos. Господь сказал, что Он спасет Debemos нас. Entregarle nuestra vida a Cristo. И мы должны вручать в руки Господа жизнь нашу всю. Es un tiempo de conocer a Cristo. И сейчас вот это время, чтобы мы полностью, verdaderamente quién es Él. Чтобы мы полностью познавали, кем является Иисус Христос для нас. Hay veces que las personas piensan que conocen a Jesucristo. И есть такие люди, которые думают, что они знают Иисуса Христа. Job dijo, de oídas te había oído. Как я говорит, что я слышал о Иисусе Христе от слышания. Job я знаю era его. Un hombre que Dios podía testificar de él. Иов был такой праведный человек, что даже Господь говорил сатаной о его праведности. Y él dijo, de oídas te había oído, Señor. И он говорил, что я от слышания знаю о en тебе. Verdad, no te conocía como eres. Но я еще не познал тебя, какой ты по en правде. Verdad, no te conocía lo que eres. Я еще не познал, кем ты являешься. Sé que eres el Todopoderoso. Я знаю, что ты есть всевластный, вся сила в тебе. De oídas te había oído solamente. Но я только слышал о тебе. Pero ahora mis ojos te ven. Но теперь узрели тебя мои очи. Una experiencia completamente unida a Dios. И вот этот вот experience, который он пережил с Господом. Ellos decían, ¿quién es este hombre que el viento y el mar le obedecen? Как ученики спрашивали, кто этот человек, что море и ветер повинуются ему? Él cuando llegó con las hermanas de Lázaro. И он когда пришел на место с сестрами Лазаря, Марта. Marta decía, Señor, si hubieras estado aquí. И Марта Иисусу говорила, Господи, если бы ты был бы здесь. Él le dijo, yo soy la resurrección y но yo soy сказал, la vida. Независимо, был бы я здесь или нет, oh, но я есть жизнь, cree, я есть el воскресение. Que cree en mí, aunque esté muerto, который vivirá. Верит в меня по правде, если yo, он даже мертв, он воскреснет. Yo soy я la vida. Есть воскресение, я Puedes есть жизнь. Creer esto. Ты можешь верить в oh, это. Cuando tú conoces a Jesucristo, когда ты по правде знаешь Иисуса Христа. Eres capaz de dar tu vida por él. И ты можешь отдать свою жизнь за Иисуса Христа. Eres capaz de dar tu vida por él. Ты можешь отдать свою жизнь за Иисуса Христа. Cualquiera que quiera salvar su vida, la perderá. Тот, который хочет сохранить свою жизнь, он потеряет ее, как слово Pero говорит. El que la pierda por mi causa, la hallará. Тот, который потеряет свою жизнь ради меня, он получит ее. Una persona que conoce verdaderamente a Dios. И тот человек, который по-настоящему знает Иисуса Христа. Puede entregarle su vida a Cristo. Она может все этот человек отдать для Господа. Su tiempo a Cristo, свое время, свою жизнь для Господа. Sabe quién es él. Потому что он знает, кем является наш Спаситель. El apóstol Pablo dijo, апостол Павел говорил, llegarle a conocer a él. Нам нужно идти к тому, чтобы мы познавали нашего Господа. Llegar a conocerle a él. Познавая нашего Господа. Es lo único que quiero llegar a conocerle это a все, что я хочу, это познать моего Господа. Y el poder de su resurrección. И силу Его воскресения. El poder que Cristo tiene. Силу, которую имеет Иисус Христос. Porque Cristo tiene poder sobre la muerte. Потому что Иисус Христос имеет силу над смертью. Jesucristo tiene poder sobre el infierno. Иисус Христос имеет силу над адом. Jesucristo tiene poder sobre el diablo. Иисус Христос имеет силу над дьяволом. Él lo venció. Он победил его. Llegar a conocerle a él hace la diferencia. И познавая нашего Господа, изменяет все в нашей жизни. Él quería llevar poco a poco a sus discípulos.
И он понемножку приводил своих учеников, чтобы они познавали его. A que le conocieran a él. Чтобы они познавали его. Ellos no sabían quién era Jesús. Ученики еще не знали, кто такой Иисус. Cuando él preguntó quién dicen las gentes que yo soy. Когда он спросил, что люди говорят обо мне, кем я являюсь для них. Ellos dijeron algunas cosas que ustedes saben. Они ответили те ответы, которые вы уже знаете, как написано в Библии. Pero ustedes, ¿quién dicen que soy yo? Но когда он спросил, а вы что скажете, кто я? Cuando tú conoces a Jesucristo, puedes decir, ¿quién es él? Когда ты знаешь Иисуса Христа, ты можешь сказать, кто он для тебя. Pedro, impulsado por el Espíritu Santo. И Петр, когда его Дух Господень вел. Él dijo, tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. Когда Дух Святой его наполнил, сказал, ты есть Иисус Христос, ты живой. Pero aunque dijo eso por el Espíritu Santo. Но хотя он сказал это, когда он был наполненным силой. Él no le conocía. Он еще не знал Иисуса Христа, он не познал его. Jesucristo le dijo, eres bienaventurado, Simón. И он ему сказал, Симон, ты благословенный. Porque no te lo reveló carne ni sangre. Потому что ты это не узнал ни от плоти, ни от крови. Sino mi Padre que está en los cielos. Но Господь, который на небе. Pero él он quería, открыл тебе pero это. Él quería llevarlo más íntimamente. Он хотел поближе призвать Петра к себе. Como él quiere llevarte también a ti. Как он хочет призвать и тебя сегодня. Más íntimamente. Он хочет призвать тебя поближе к себе. El salmista dijo, en lo íntimo y en lo secreto me has hecho comprender sabiduría. И как в Псалмах написано, что в твоем присутствии ты дал мне познать мудрость твою. Se necesita una intimidad con él. И нам нужно иметь это близкое общение с нашим Господом. Мы должны по правде познавать Иисуса Христа. И он привел Петра, Иоанна и Иакова. Он повел их на гору. Y allí, en ese momento, и там, в этот момент, lo que estaba dentro del cuerpo de Jesús, вся эта сила Божья, которая была в нем, в Иисусе, pudo salir hacia afuera. Вышла, и он вообразился пред своим Господом. И его лицо, оно вообразилось. Sus vestidos se hicieron blancos. И он сиял в сиянии. Ellos estaban verdaderamente conociendo quién era момент, el que estaba allí. Апостолы в этот момент, они познали, кто есть такой Иисус Христос. Ellos estaban conociendo que era el Verbo de Dios. Они познавали, что Он есть el Hijo Царь, del Dios viviente. Что Он есть Сын Бога Святого, el Todopoderoso. Что Он совершенный Бог. Conocerle verdaderamente a Jesús. И познавая Его по правде нашего Иисуса Христа. Pero Él quería llevarlos todavía más allá. И Он, Господь, хотел еще сильнее показать славу Свою им. Él quiere llevarnos mucho más allá todavía. И Он нас хочет призывать в высшее, в духовное, в силу Свою, чтобы мы познавали это. Juan estuvo frente a la cruz. Иоанн, когда он был перед крестом, él miró que murió. Он увидел, что умер Иисус, он был распят. Pero al tercer día le dijeron, el cuerpo del maestro se lo han robado. Но в третий день ему сказали, что украли тело Иисуса Христа, его нет уже в гробе. Y él corrió, Pedro y él corrieron a la cueva. И он, услышав это, он побежал туда, в эту пещеру, где было это тело Иисуса раньше. Pero dice que cuando Juan entró, но говорится, когда он вошел туда, на это место, él miró y creyó. Он увидел своими глазами, что нет его там, и он поверил. Él lo miró morir. Он увидел Христа, когда он умер. Pero él también fue testigo de la resurrección. Но он был свидетель его воскресения. Juan, él puede decir, nosotros estuvimos con él. Иоанн может сказать, что я ходил с Иисусом, я был рядом с Ним. Nosotros lo tocamos. Я трогал моего Спасителя, я был рядом с Ним. Estuvimos con él. Я разделял время с Ним. Y ahora les damos a conocer, dijo el apóstol Pedro. И теперь я, говорит, через свое свидетельство даю вам, чтобы вы познавали, кто Он есть. No es un cuento lo que estoy diciendo. И как говорят апостолы, это не просто история, что мы вам рассказываем. Nosotros caminamos con él. Мы ходили рядом с ним. Nosotros le miramos morir. Мы видели, как он был распят. Pero somos testigos de la resurrección. Но мы свидетели воскресения Sabemos его. Sabemos quién es él. Мы знаем, кем Sabemos он является. Que tiene poder sobre la muerte. Мы знаем, что есть у него сила Sabemos на смерти. Que él es la resurrección y la мы vida. Знаем, что он воскресение Sabemos и жизнь. Que él es el Hijo del Dios viviente. Мы знаем, что он есть сын Бога que Святого. Él es el Alfa y el Omega. Что он есть альфа
и омега. Él es el principio y el fin. Что он начало и конец. Por eso necesitamos una experiencia íntima. И поэтому мы должны пережить это присутствие, близкость с нашим Господом. No conocer a Jesús por una historia. Мы не должны просто слушать истории о нашем Иисусе Христе. Mi papá, mi mamá me contó. Мне папа, мама рассказал. Mis abuelos me contaron. Мне бабушка, дедушка рассказали об Иисусе. Ellos estaban allá en Babilonia. И когда народ Божий был в Вавилоне, y ellos decían, о, esas historias que nos contaron. Они вспоминали, о, эти истории, которые нам рассказывали наши отцы, наши праотцы. Gedeón estaba en una cueva. Гедеон, он в этот момент прятался в пещере. Y él decía, ¿dónde está el poder и он говорил, где сила Бога моего, о котором мне рассказывали мои праотцы. Esas historias que nos contaban nuestros abuelos. Эти истории, которые рассказывали мне мои праотцы. Que él abrió el mar rojo. Что он открыл море, чтобы прошел народ. Que él destruyó reyes de aquel lado del Jordán. Что он разрушил много царств. El ángel de Jehová le dice, ese es el poder que tienes. И ангел ему сказал, встань, муж сильный, ты имеешь эту силу Господа. Ты должен познать Иисуса Христа. Наши дети, они должны познать Иисуса Христа. Наша молодежь, она должна познать Иисуса Христа. Мы должны познать Иисуса Христа. И мы должны в этом познании побеждать дьявола. Ellos le han vencido, dice. Как есть написано, они победили его кровью Иисуса Христа. Они победили лукавого. Потому что Иисус Христос, Он победил смерть. Когда мы знаем нашего Спасителя, мы можем отдать жизнь свою за Него. Ни в чем не задерживая себя. Не измеряя то, что мы имеем, что мы можем дать или не дать Господу. Josué se paró frente al pueblo. Иисус Навин, он стал перед народом. Y dijo, yo no sé si ustedes. Не знаю, как вы. Pero mi casa y yo vamos Но a я servir a Jehová. И дом мой, мы будем служить Господу. Mi casa y yo serviremos дом мой al Señor. И я, мы будем служить Господу. Mi casa y yo serviremos я и дом мой, мы будем служить Господу. Porque sabemos que el Потому tiempo... что мы знаем, Porque sabemos que el trabajo en el Señor. Мы знаем, что вся работа, что Porque мы делаем во имя Иисуса Христа, что все, что мы делаем для Царства Иисуса Христа, no, no es en vano. Это не напрасно. Vamos a recibir nuestra recompensa. Там потом мы получим нашу корону. Jesucristo dijo que cualquier persona Иисус Христос, Он сказал, que haya invertido en él, что тот, который делает для дела Господня, что проповедует Слово Его, получит в 100 раз больше того, что Он сделал, и жизнь вечную. Аминь. Молиться. Будем молиться. Señor, bendito sea tu nombre, bendito sea tu nombre, bendito sea tu nombre, oh bendito sea tu nombre, bendito sea tu nombre, Padre Celestial, oh bendito sea tu nombre, bendito toca esta vida. Fuego del Espíritu Santo desciende, sopla Espíritu Santo de los cuatro puntos de la tierra, sopla Espíritu Santo que el poder de tu gloria, que el poder de tu gracia descienda sobre nuestra vida, oh poder de gloria, oh poder de gloria, oh poder del Espíritu Santo, oh Sharakanda Rabakoshi Merekera. En el nombre poderoso de Cristo. Desciende sobre nosotros, Espíritu Santo. Oh, Sherebe Kendaraba Koshimarakara, Papa Rebeketara, Sore Katoro Koshimarakara, Oh, Sharakanda, El Shere Kendereve Keshomarakara, Oh, Sharakanda. Oh,
En el nombre poderoso de Cristo. En el nombre poderoso de Cristo. Ori kashabarakara. Ori bekendarabaso marakara. Cristo de gloria. Cristo de gloria todopoderoso. O sherebekendarabako sheberekerabako shendere soma. Oh, sherebere kendara bakoshembere kera. Glory, baba, baba, bachandara bashomara kara. Oh, sherebere kenda. Padre, en el nombre de Cristo. Gloria a tu nombre, Señor. Gloria a tu nombre, Señor. En el nombre de Jesucristo. Pido que esta palabra. Прошу, чтобы это слово llegue a nuestra vida. Оно работало в нашей жизни. Levantarnos. Чтобы твое слово оно укрепляло нас, поднимало нас. Que el fuego del Espíritu Santo que está dentro de nosotros. Чтобы Дух Святой, который в нас. Pueda Dios alumbrar los ojos de nuestro entendimiento. Чтобы Он открывал нам тайны Господа. De llegar a conocerle a Él. Чтобы мы приближались к Нему, познавали Его. Y que Su palabra sea en nosotros. И чтобы Его Слово, оно жило в нас. Esa fuerza que nos lleve. Эта сила, которая в Нем. Y nos motive. Чтобы она была в нас. Y llegar a conocerle a Él. Чтобы мы приближались, познавая Его. En el nombre de Jesús. Во имя Иисуса Христа. Amén. Amén. Брати і сестри, ми звершимо молитву за потреби і будемо розходитись. Не поспішайте, не поспішайте, прошу вас. Я хотів би звернутися до нашої молоді. Серед нашої молоді є ті, що знають іспанську мову? Ти знаєш? Ні. Ви беріть класи, ви вчитеся в школі, все рівно там треба іноземну мову ще брати, крім англійської, бо це ваша англійська є рідня мова. Беріть іспанську мову. Половина, весь Південь Америки говорить на іспанській мові. Це так, між іншим. Брати і сестри, дуже добре слово сказано братом в закінченні. Для вас, для мене, для вас Ісус Христос. Хто Він є? Історичний Ісус? Офіційний Ісус? Чи Він є наш Спаситель? То є дуже важливо. Але ми співаємо такий псалом, що за друга я имею? Ми имеем. Нас Он к жизни пробудил. В Нем мы счастьем владеем, в Нем источник вечных сил. Пам'ятаєте такий псалом? Оце для нас є Ісус, друг. Ви мені дозвольте прочитати в підтвердженні, хто є для нас Ісус і що Він зробив, кілька віршів. І я читаю записки, і ми молимося. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас
у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Так як вибрав у ньому він нас перше закладень світу, що були перед ним ми святі і непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою він обдарував нас улюбленим, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення гріхів через багатство благодаті Його. Оце являється для нас Ісус цим. Але навіть комусь і це може бути історичними словами. Читаю потреби. Тут є дві записки, сестра Саня написала, і хтось другий за одну й ту саму потребу. Брати і сестри, прошу вас за Медведь Люду. Любу з Нововолинська. Я прочитаю записку сестри Сані. Брати і сестри, прошу вас, щоб помолилися за племінницю Любу. Вона на Україні. В неї виявили хворобу рак. Врачі допомогти не можуть. Надія тільки на Бога. Нехай Він явить милість свою, сестра Саня. Помоліться, будь ласка, за сина, щоб Бог укріпив його у вірі. Дорогі друзі, в 1989 році мені було 39 років. Ми їхали в Америку і в Італії. В мене лопнув апендицит. Але Бог явив свою милість і продовжив життя по молитвах народу. А зараз мені виповнилося 65 років, і я хочу разом з вами щиро подякувати Господа, що Він продовжив моє життя до цього часу, сестра Валентина. Слава Богу, що Господь є нашим другом. Що за друга ми маємо? Нас Он к жизни пробудил. Дорога церква, прошу вас помолитися за мого дядька. Сьогодні він буде проходити інтерв'ю в консула, щоб Господь розположив серце консула, щоб він мав право приїхати провідати маму, яка при смерті, сестра Таня. Таня, так. Просимо помолитися за ограду дома нашого. Дякуємо. Брати і сестри, помоліться за мій переліт на Україну, щоб Бог благословив перебування там і зворотню дорогу. Дякую, сестра Віра. Може, ще хто має? Ще одна записка. Дорога церква, дорогі друзі, сердечно дякуємо вам за ваші щирі молитви, за те, що розділили нашу втрату на цій землі, за вашу матеріальну підтримку. Нехай милосердний Господь воздасть вам всім. Ніяка добра справа не буде забута у Господа. Сім'я Володі Зінчук. Якщо має хто слово, ви можете сказати. Дорогі брати і сестри, церкви Христова, я хочу разом з вами подякувати нашого Господа за всі милості, які він дає до моєї сім'ї. Вчетвер Ліля родила доцю, а вчора Люда родила доцю. Я ж теж, це благословення. Бог чує наші молитви. Слава Богу. Слава нашому Богу. Добре, ми встанемо для молитв. Ще брат каже. Слава Богу! Слава Богу! Молимося, брати і сестри.
О, мій любий добрий Господи, Ти є мій пастир і Господь і спасир. Благословен Ти, Господь, і благословенне і величне ім'я Твоє. Ми Тебе дякуємо і славимо, що Ти є Бог добрий, що Ти є наш Господь. Ти є не історичний Ісус, а Ти є живий Ісус, який є рядом, щоб нам помагати, щоб нас милувати, щоб нас спасати, щоб нас прощати. І ми Тебе славимо і величаємо, що Ти є наш Спаситель, що Ти за наше спасіння, Христос Господь, постраждав своє життя, віддав і проляв святу пречистую кров. Любий, добрий Господи, ми дякуємо Тебе за цей вечір, який ми мали ось цього богослуження, за слово Те, яке ми чули, що нас укріпляє, віру нашу зміцняє. Слава Тобі, Господі, слава Тобі, бо добрий Ти є, Господь, і велике Твоє милосердя. Любий, добрий Боже, і ці потреби, ці переживання, які є в народі Твому, а Ти їх бачиш і знаєш. Ти бачиш хворих і тут, в нас, і в нашій церкві, і на Україні просять, Господи, за любу. Боже, яви милість Твою, дай оздоровлення від цієї важкої хвороби, бо то тільки Ти є Бог всесильний і всемогутній. Любий, добрий Господи, сестра Тебе дякує, Валентина, що Ти милість явив її житті, коли вона ще їхала в Америку в 89-му році. І вона по сьогодні, Господи, Тобою збережена, і вона дякує за Твої милості в її житті. Любий, добрий Господи, хто б то просить за свого сина, щоб Ти укріпив його в вірі. Я думаю, що він приходить на зібрання, але його слабая віра. Но Ти є Бог всемогутній, наповнити його силою Духа Святого і зміцни його. Христос Господь, що він жив життям переможним для слави Твого святого великого імені. Слава Тобі, що Ти є наш Спаситель. Любий, добрий Господи, Ти знаєш всі потреби. Хто-то просить, щоб там в консульстві дали дозвіл приїхати в Америку, відвідати свою сестру, яка вже при смерті. Господи, поможи і в цьому питанні, бо Ти, Господи, вникаєш всі питання життя народа Твого. Наш любий, добрий Господи, брат дякує Тебе, що він може краще бачити. Боже, слава Тобі, що Ти приходиш до нас з милостю, з любов'ю і з великою добротою, бо добрий Ти є, Господь, і велике Твоє милосердя. Господи, хто то буде перелітати на Україну, в другі місця, нехай Твоя охорона буде над народом Твоїм і Твій захист. І на цих дорогах, на яких приходиться їх їздити нам, нашим дітям, Господи, нашим членам церкви, нехай Твоя ограда, Твій захист буде, Господь, над кожним. Твоє святе ім'я нехай завжди буде прославлене і звеличене, бо Ти наш Господь. Ти не історичний Ісус, а Ти наш Спаситель. Ти наш заступник, Ти наш ходатай, Ти своєю святою кров'ю очистив і освятив нас. Слава Тобі, святому, слава Тобі, повіки. Амінь. Благодать.